хочу передати щире вітання всім і сказати, що я щасливий з того, що мені на протязі багатьох років вдається відвідувати Український інститут в Нью-Йорку. Я вважаю цей інститут надзвичайно важливим, не тільки з приводу того, що знайомить з українською культурою великий американський народ. Але це дуже важливий інститут для українських митців. Я думаю, що мене всі підтримують ті мої колеги, які відвідували цей інститут. Я дуже вдячний керівникам інституту, які виконують нашу музику українську, в тому числі і мене, де виконувалися прекрасний виконавець Соломія Іваки, яка виконувала мої твори і в Карнегі Холл, і в авторських концертах. Я думаю, що я не один такий. І я думаю, що всі приєднаються до моїх слів. І я ще хочу додати, що він це не тільки культурний центр, це дуже важливо, грає дипломатичний зв'язок між Україною і Америкою, особливо у нас буремний час.